Нью-Йоркський міжнародний автосалон готовий дивувати новинками у світі автомобілебудування. На моторшоу знову домінують кросовери та позашляховики. Німецька компанія зі Штутгарта демонструє електричний Mercedes EQC 2020 модельного року. Паркетник оснащено розумним голосовим помічником. Це допоможе легше взаємодіяти з автомобілем. Машини стали дуже складними, а це спростить управління. Досить сказати «Мерседесе, мені холодно». Не треба розбиратися, як щось вмикати та вимикати. Просто просиш помічника. Концерн Ford показав кросовера Lincoln, побудованого на платформі Ford Kuga. Утім, зовні він схожий на старших братів Aviator, Navigator і Nautilus. Японська компанія Subaru привезла на виставку нову версію своєї найпопулярнішої моделі Outback. За останні 5 років її продаж зріс на 69%. Кросовери й далі домінують у заголовках новин. Ми побачили нові паркетники Lincoln Corsair, Toyota Highlander і Mercedes. І бачимо різні конфігурації. З'являється більше купе кросоверів. Такі зараз потрібні американцям. Оцінюючи продаж автомобілів, ми бачимо, що кросовери купують дедалі частіше. На моторшоу дебютує новий паркетник Hyundai Venue. У продажу він з'явиться в 4-му кварталі. Йому доведеться конкурувати з Honda HR-V, Ford EcoSport та іншими компактними кросоверами. Нью-Йоркський міжнародний автосалон працюватиме до 28 квітня. На ньому виставлено майже 1000 автомобілів.